Мешканці Мелітопольського району, які хворіють на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму та цукровий діабет другого типу, вже можуть отримати препарати безкоштовно або з частковою доплатою. Наразі 5 мереж аптек в районі заключили договори на співпрацю. Пацієнт має право, пацієнт з встановленим діагнозом, з артеріальною гіпертензією, з бронхіальною астмою, з сахарним діабетом, може обратитися до своєму сімейному врачу, отримати рецепт і отримати препарат зі скидкою або взагалі безплатно. На даний момент Мелітопольський район заключив договори з 5 різними фармучреждениями і в подальшому можна буде у них отримати свої препарати. Для того, щоб отримати ліки безкоштовно чи зі знижкою, потрібен рецепт лікаря. Якщо пацієнт хоче приобрести препарат зі скидкою або безплатно, він має звернутися до своєму сімейному врачу, має бути обов'язково пацієнту встановлений діагноз, і на основі цього врач випише йому рецепт, в якому буде вказано міжнародне непатентоване названня лікарственного средства, з яким пацієнт йде в аптеку. В аптеці пацієнту мають запропонувати різні препарати на вибір з однаковою діючою речовиною. Є препарати з оплатою, з частичною оплатою, там різні проценти доплати можуть бути. Тобто починають від 3 гривень, від нескольких копійок до 80 гривень, наприклад, в залежності від фірми-производителя і ізначальної ціни препарату. Тобто ізначально і пацієнту дається вибір, що він хоче вибрати собі. Недорогий, але недоплачуваний препарат, ну приблизно так йде, або доплатити небольшу, в принципі, по сравнению с полной стоимостью сумму и получить более качественный препарат. Наразі під таку програму підпадає близько 200 препаратів. Деякі препарати, вони є узкоспецифічними, не часто применяємо, але, тим не менше, їм є теж ніша для применення, деякі пацієнти їх применяють. І є препарати, на яких знаходиться не більшинство, але велике кількість пацієнтів з артеріальною гіпертензією, бронхіальною астмою, сахарним діабетом. По статистиці, 30% дорослого населення страдає тими чи іншими формами гіпертонічної болезні. Пацієнти з високим артеріальним давлением, ну в частности, да, то есть там еще бронхиальная астма, сахарный диабет, там тоже свои особенности есть, а так, да, пациентов много. Спеціалісти запевняють, що програма «Доступні ліки» буде діяти до кінця року, але сподіваються, що це не короткотривала форма роботи і хворі мешканці району зможуть постійно отримувати більш доступні для них ліки.